Для того, аби заробляти 1,5 мільярда гривень, не потрібно мати фешенебельний офіс в центрі Києва, довгоногих секретарок та хороших юристів. Достатньо приїхати на окраїну поліського села та зареєструвати тут фірму. Саме у цій хатині без поштової скриньки, телефону та інтернету зареєстровано близько десятка фірм з сукупним валовим доходом понад 1,5 мільярди гривень. Як сталося, що у селі Кам'яне Рокитнівського району зареєструвалися підприємства з доходом більшим, ніж, приміром, у Рівненської атомки, мешканці будинку пояснити не можуть. На захист родичів з хати вийшла лише мати господаря. Вони не знають чого. На їх адресу ні, бо ні бурмаки тут не написано. Просто на номер цього дому старого. А на їхнє написано. Просто щоб шнурова книга, бо вони 5 номер попало. А тут вони ні при чому це є. То ви хочете, я сфотографію да показав, щоб її вбили? Оці бандити, які їх фірмі підкривали. Наші ви це все привезли? Що це ви думаєте? Вам смік, що ми нічого не знаємо, що ми дурні люди чи що? Жінка каже, ніякого стосунку ні її син, ні його сім'я до фірм не мають. А яким чином на їхню адресу зареєстровано підприємство, вона не знає. Нічого про зареєстровані тут фірми не знає і голова сільради. Однак пригадує, їй ще перед Новим роком зателефонували з податкової і повідомили про ці фірми. Але ні реальних власників, ні крутих джипів з київськими номерами в селі ніхто не бачив. Ми були дуже розгублені, бо оскільки почули про такі фірми перший раз, і фактично ніякої інформації у нас про те, що вони тут зареєстровані, ми знали, підняли по господарські книги, знайшли, що центральна 5 відповідно закріплена за Бурмакою Василем. І він так само зв'язалися з ним, він так само пожимав плечами в невідомості, бо паспорта фактично свого для користування нікому ніколи не давав. Проживає тут відповідно десь 92-го року. У податковій впевнені, Рівненщина – плацдарм, де готується грандіозний економічний злочин. В один день до рівненських податківців звернулися майже 20 фірм, які вирішили платити податки не в столиці, а на Рівненщині, в селі Кам'яне на Рокитнівщині. Поява таких потужних платників податків на Рівненщині створила б неймовірний поштовх для економічного розвитку регіону, кажуть податківці. Однак у цьому випадку правоохоронці бачать лише фінансову аферу. Податкові інспекції, міліції переконані в тому, що тут Рівненщину хочуть зробити плацдармом для проведення грандіозної фінансової афери, завдяки їй хочуть приховати від держави десь близько 1 мільярд гривень податків, тобто ті гроші, які мали піти в державний бюджет України, вони можуть осісти в кишенях зловмисників. Податківців дивує, що оперуючи 1,5 мільярдами гривень, підприємства, згідно поданих ними фінансовими звітами, ледь зводять кінці з кінцями і навіть є збитковими. Тому нині податківці роблять усе можливе, щоб не допустити банкрутства цих фірм, а визнати їх діяльність незаконною та фіктивною. Оскільки в такому випадку понад 1,5 мільярда гривень податків все ж потраплять до державного бюджету. Олександр Туз, Володимир Захаров, новини Рівного.